Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. У зв'язку з плановим промиванням водопровідних мереж і ремонтними роботами сьогодні до 24-ї години припинено водопостачання тернопільських мікрорайонів Сонячний, Аляска, Східний, Канада, Дружба, Кутківці, Пронятин, Березовиця, а також довколишніх сіл, повідомляє директор комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Кузьма. За його словами, з водою будуть мешканці центральної частини міста, мікрорайонів Новий Світ і Старий Парк. Вода з пониженим тиском подаватиметься у помешкання на вулицях Бродівська, Лук'яновича, Малишка, Польового, Коцюбинського, Клінічного і Стадникової. Лисиць, борсуків, єнотовидних собак і вовків у Тернопільській області вакцинують від сказу. Приманки розміром із сірникову коробку з вакциною всередині розкидатимуть на території лісів і полів. Села і водойми минатимуть, розповів начальник обласного управління безпечності харчових продуктів Держпродспоживслужби Олександр Дністрян. За його словами, мають розсипати 230 тисяч доз трьома літаками. Розпочали вакцинувати вчора, сьогодні через вітер розкидати вакцину не будуть. Літаки Ан-2, які базуються на аеродромі міста Хмельницький, буде оброблено площа 9,5 тисяч квадратних кілометрів із застосуванням більше 230 тисяч доз вакцини. Відповідно до методичних настанов і зв'язку з тим, що у нас чисельність червоної лисиці, яка є основним збудником сказу в дикій природі, перевищує, набагато перевищує її норму, нас буде застосовуватись понаднормова кількість вакцини. Якщо, наприклад, по методичних рекомендаціях це 20 доз на квадратний кілометр, в нас буде застосовуватись від 28 до 35 доз. Велике маємо прохання, якщо хтось побачить, що літак скидає якісь приманки. Як побачить приманку, не зачіпати, не заносити їх в населені пункти. По Україні вакцинують тварин з початку вересня. Це роблять 16 літаків. Такий спосіб вакцинації започаткували торік. Близько 120 тисяч вакцин від сказу для диких тварин розкинули на Прикарпатті 9 вересня. На відео ви бачите, як це відбувалося. Перед відправкою препарат виносять із вантажівки, у якій він зберігався. Далі вакцину заносять у літак і закидають до спеціального пристрою. Він в автоматичному режимі регулює скидання вакцини. На Тернопільщині вакцинацію розпочали пізніше, розповів Олександр Дністрян. Це через військові навчання. За його словами, триватиме вакцинація від 3 до 5 днів. У Баворові Тернопільського району відкрили відремонтовану амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Вона обслуговуватиме 9 сіл, які входять до Великогаївської об'єднаної територіальної громади. За словами начальниці управління фінансів Великогаївської громади Наталії Бойко, кошти на ремонт обладнання частково виділили з місцевого бюджету. Це 2 мільйони 150 тисяч гривень. Ще 1 мільйон 300 тисяч гривень – субвенція з держбюджету. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Амбулаторію відкрили на першому поверсі колишньої сільської лікарні. Директор закладу Віталій Дударенко розповідає, реконструкція приміщення амбулаторії тривала трохи більше як півроку. За цей час встигли зробити ремонти, встановили нове обладнання та придбали автомобіль. На сьогодні зроблено капітальний ремонт приміщення амбулаторії, закуплено обладнання, матеріально-технічне устаткування амбулаторії. Це гематологічний аналізатор, який перед вами. На ньому проводиться загальний аналіз крові. Тобто в нас є також, проводимо експрес-тести, проводимо ЕКГ-діагностику. Також тут проводиться консультування пацієнтів, профілактика, вакцинація. Також завдяки Великогаївській сільській раді у нас в липні закуплено автомобіль для сімейних лікарів. Це вже другий автомобіль, перший був в березні від обласної ради. Тобто наші сімейні лікарі тепер повністю забезпечені, можуть виїжджати на виклики до пацієнтів. Жителька села Заставі Ірина Псюрська розповідає, раніше на прийом до лікарів їздила до Тернополя. Їхали до Тернополя, треба було платити автобус чи маршрутку. І так, або нема часу, або запізнили на маршрутку. Я з палкою ходжу, а я рада, щоб прийти до лікаря, і він дасть мені допомогу. А я собі сама нічого не зроблю без лікаря. Люди неодноразово задавали такі питання, щоб її відновити. Вона була трошки в такому стані тяжкому. І дякуючи нашій громаді, обласній адміністрації, от сьогодні таке відкриття. У нас дуже багато населення, у нас майже 12 тисяч населення, і зробили в Великих Гаях таку лікарню, і зробили в Баворові.
За словами начальниці відділу фінансів Великогаївської сільради Наталії Бойко, на перепрофілювання колишньої сільської лікарні в амбулаторію сімейної медицини витратили майже 3,5 мільйони гривень. Амбулаторія здійснена за кошти 1 300 000 – це на субвенція за розвиток інфраструктури, яка надійшла для нашої громади, і 2 150 000 – це в наші власні місцеві, з місцевого бюджету кошти, які були вкладені для проведення ремонту даної амбулаторії. Також тут придбано обладнання десь приблизно біля 500 000 гривень. У нас на обладнання для оновлення тут зовсім нічого старого не залишилося, все нове. І цього не зовсім нещодавно ми придбали за 360 тисяч гривень автомобіль для сімейного лікаря. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомила Наталія Бойко, хочуть відновити і приміщення другого поверху лікарні. Тут знаходитиметься терапевтичне відділення на 15 ліжок. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.